8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Один військовий загинув на сході країни минулої доби. Двох поранено, повідомляють у штабі операції об'єднаних сил. Незаконні збройні формування здійснили 24 обстріли, били з артилерії, мінометів і бронетехніки. Під час однієї з вогневих атак ворога загинув мирний житель. У Чермалику на півдні Донеччини артилерійський снаряд розірвався на подвір'ї приватного будинку. Військові медики об'єднаних сил надали чоловікові допомогу та евакуювали його до лікарні. Утім, від одержаних травм він помер. Сьогодні на лінії розмежування уже 5 ворожих обстрілів. Нічні навчання спецпризначенців. Майже 200 розвідників 8-го окремого полку десантувалися вночі в умовний тил противника. У хмельницьких спецпризначенців тактико-спеціальний вишкіл триває вже другий тиждень. Під час маневрів офіцери та контрактники вдосконалюють професійні навички. З-поміж спецпризначенців, які виконували нічні стрибки з Мі-8, чимало жінок-військовослужбовиць. Зустріч у нормандському форматі сьогодні запланована у Парижі. Вона відбудеться на рівні радників глав держав України, Німеччини, Франції та Росії, які мають підготувати зустріч на найвищому рівні. Україну на переговорах представлятиме заступник керівника Офісу президента Вадим Пристайко. Раніше Володимир Зеленський запропонував президентові Росії формат переговорів за участі очільника США Дональда Трампа. Поновити діалог між Києвом та Москвою важливо для економік обох країн. На цьому наголосив співголова опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко під час робочого візиту до Москви. За його словами, взаємне скасування санкцій допоможе повернути втрачені робочі місця. Ми обсудили з вами, і ви дали зелений світ на одностороннє зняття санкцій з деяких товарів, які попали під взаимные санкции и привели и санкции на поставки этих товаров на российский рынок привели к тому, что был остановлен ряд предприятий и наши люди потеряли рабочие места. Діяльність наркоугруповання блокувало СБУ у Дніпрі. До нього входили троє місцевих жителів. Зловмисники організували нарколабораторію, виробляли метамфетамін, а потім продавали його через дилерів у місті і області. З цього мали майже 700 тисяч гривень щомісяця. Окрім наркотиків і пристроїв для їхнього виготовлення, правоохоронці вилучили понад десяток одиниць вогнепальної зброї та понад півтисячі набоїв. Усе віддали на експертизу. Наркоділків затримали, їм світить до 10 років в'язниці. Південній провінції Італії затягло димом від лісових пожеж. Роботу екстрених служб ускладнює сильний вітер. Воду доводиться скидати з літаків. У Катанії берегова охорона евакуювала людей з пляжів, оскільки узбережжя теж укрила імла. Місцева влада, втім, запевняє, ситуація під контролем. Пожежі в Італії спричинила 40-градусна спека, яка запанувала по всій Західній Європі минулого місяця. Дипломатичний скандал між Британією та США наближається до розв'язки. Посол, якого Трамп обізвав дурним, пішов у відставку. Що чекає на дипломата далі і як цю новину сприйняли в Лондоні, розповість наша британська спецкореспондентка Світлана Чернецька. Це його останні дні на посаді посла Британії у США. І навряд чи він з'являтиметься на публіці до закінчення терміну. Кім Дерок – дипломат із 42-річним стажем. І це його президент Трамп обзиває дурним і пришелепкуватим. Нинішня ситуація унеможливлює мою роботу як посла у тій мірі, в якій мені б хотілося. І хоча моє призначення тут має тривати до кінця року, я сподіваюся, що у нинішніх умовах буде відповідально призначити нового посла. Сер Дерок розлютив американського президента мимоволі. Таємне листування посла із Лондоном потрапило в пресу. Так стало відомо, що адміністрацію Трампа він вважає невмілою та хаотичною, а самому президенту пророкує ганебний кінець. Цей витік інформації порушує одразу кілька надзвичайно складних питань. Перше, що хтось навмисне хотів зашкодити або відносинам Британії і США, або особисто панові послу. Мотиви цих людей нам невідомі. Тож дуже важливо дізнатися, хто саме за цим стоїть. Наразі триває розслідування того, як посольські депеші потрапили до журналістів і чи не причетна до цього інша держава.
Насправді, добровільна відставка посла стала ідеальним закінченням цього скандалу. Адже Лондон опинився у глухому куті. З одного боку, Трамп дав чітко зрозуміти, працювати з Дероком не буде. З іншого боку, відкликати посла означало б дозволити іншій країні втручатися у внутрішню політику. А на міжнародній арені це розцінювалося би як неабияка слабкість. Ситуація дійсно унікальна. Жодному британському послу не доводилося чути такі образи від очільника іншої держави. Це дійсно незвичайне явище. Чи відомо вам про будь-який інший випадок, коли глава дружнього нам уряду відмовлявся працювати з представником її величності? Це вперше за 37 років моєї роботи в МЗС трапляється така ситуація. У будь-якому випадку тепер президент Трамп вважатиме, що з легкістю може керувати британськими дипломатами. А от посол у Лондон повернеться героєм, адже завдяки його звільненню вдалося загасити чималий дипломатичний конфлікт між Лондоном та Вашингтоном. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, Британське бюро телеканалу «Інтер». Американські астрономи виявили дві надмасивні чорні діри, що перебувають на шляху до злиття. Завважки вони 800 мільйонів разів більше за Сонце. Розташовані за 2,5 мільярди світлових років від Землі, виявили їх за допомогою комп'ютерного телескопа «Габл». Обидві чорні діри наближатимуться одна до одної, поширюючи при цьому потужні гравітаційні хвилі, які можна буде відчути навіть на Землі. У Нью-Йорку влаштують аукціон до 50-ї річниці висадки на місяці. Нагадаю, 20 липня 69-го року на поверхню супутника вступив американець Ніл Армстронг із екіпажу «Аполлона-11». Аукціонний дім Крісті наступного тижня виставить на торги близько 200 лотів, присвячених історичному польоту. Їхньою родзинкою вважають керівництво з польоту космічного корабля, яке містить також нотатки астронавтів Ніла Армстронга та База Олдріна. За нього планують вторгувати від 7 до 9 мільйонів доларів. Вони пітніють на тренажерах, дбаючи про гарну фізичну форму, та водночас замінюють собою електростанцію. У Каліфорнії працює екологічний спортклуб. Його відвідувачі, гаруючи на заняттях, також виробляють електроенергію для заходу. Як це працює, знає Катерина Кравець. Цей спортклуб у Сакраменто наразі єдиний у США, що майже повністю забезпечує себе електроенергією. Усе завдяки тренуванням відвідувачів. Власник закладу, колишній морпіг, встановив для цього спеціальні інноваційні тренажери. Їх принцип роботи подібний до того, який застосовується на сонячних панелях та вітряних турбінах. В обладнанні вміщені мікроінвертори, за допомогою яких тренажери задіють кінестичну енергію, що виробляється під час тренувань. Відвідувачі, займаючись на тренажерах та спалюючи калорії, виробляють енергію, яку ми використовуємо для забезпечення енергопотреб клубу. Звісно, це залежить індивідуально від кожного клієнта, наскільки швидко він біжить по доріжці. Але в середньому за 20 хвилин тренування можна виробити щонайменше 20 ватт електроенергії. А що найбільше, на одному тренажері можна виробити до 200 ватт на годину. Як результат, замість щомісячних 680 доларів за електроенергію, спортклуб почав сплачувати лише 30. До того ж, це неабияк подобається нашим клієнтам. Вони підтримують гарну фізичну форму та здоровий дух, і заразом у такий екологічний спосіб дбають про здоров'я усієї планети. Відвідувачі усвідомлюють, що зробили щось хороше не тільки для себе, а для своєї громади та світу загалом. Адже навіть такий невеличкий заклад, як у нас, ця маленька цятка на мапі світу, все одно робить те, що матиме глобальний вплив на усіх. Власник клубу каже, що його мета, аби подібних закладів ставало більше. І вони, зрештою, змогли у такий спосіб забезпечити не тільки власні потреби в електроенергії, а й потреби усього міста. Катерина Кравець, новини, телеканал «Інтер». Софі Лорен повертається у кіно. Знана італійська акторка отримала головну роль в екранізації книги Ромена Гаррі «Все життя попереду». Вона зіграє жінку, яка пережила Голокост. Це буде перший фільм 84-річної зірки за останні 10 років. За постановку відповідає син Софі Лорен Едуардо Понті. Знімання вже стартувало в Італії. Прем'єра стрічки відбудеться наступного року. Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді і побачимося. До зустрічі.